не купую російські товари і не купувала ніколи в агресора товари. Уже третій рік люди, як можуть, борються з окупантом. Найпопулярніший метод – бойкот російських товарів. За цей період на Прикарпатті обіг російських товарів зменшився у 4 рази. Не лише купувати, а й продавати речі ворожої країни прикарпатці собі не дозволяють. Стараються торгувати лише українським. Анна Михайлівна торгує шкарпетками. Каже, якість навіть краща, ніж в іноземних. Приватні підприємці, вони дуже добре роблять шкарпетки, питаються. От з вишивкою є, з українським орнаментом. Люди навіть в шкарпетках вони хочуть бачити щось українське. Колись ми привозили тільки закордонний товар, ми перейшли на українське. Роман працює торговим представником, фірма торгує бакалією. Каже, також російське виключили зі свого списку. Серед нашої продукції російської зовсім немає, все тільки українське. Це Херсон, Запоріжжя, Калуш, в тому ж числі Чернівці, все тільки українське, української продукції. Після цих ситуацій в країні люди беруть виключно українське, вони ще перепитують, чи це українське, з російським вони не хочуть зовсім брати, можна так сказати. Ось ці шоколадні батончики та жуйки у супермаркетах буквально кишіли позначкою «Товар з Росії». Однак зараз, якщо подивитися на штрих-код, то бачимо жуйка по штрих-коду із Німеччини, а шоколадка із Великобританії. У торгово-промисловій палаті пояснюють усе просто. Виробниками є транснаціональні корпорації. З метою здешевити доставку товар ввозився з Росії. Однак тепер ці самі товари імпортують з Європи. Корпорації великі теж не сплять. Вони теж зрозуміли, що український споживач віддає перевагу все-таки товарам не з Росії. І, як ви кажете, на штрих-коді з'явилися інші позначки. Насправді, дійсно, ці товари просто почали імпортуватися з інших країн. Можливо, це трішки дорожче стало для цих компаній, але насправді для споживача різниці ніякої не зробило. Єдине, що там дійсно цивілізаційний вибір був зроблений в сторону Європи, а не Росії. Основна залежність від Росії, каже Ігор Бартків, це газ. Однак цієї зими від цього українці також відмовились повністю. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал «Раї».